На Донецькому та Луганському напрямках українські захисники продовжують боронити нашу землю. Завдяки умілим діям та майстерності військовослужбовців групування об'єднаних сил протягом поточної доби було успішно відбито дев'ять атак ворога. Наші воїни завдали втрат російським окупантам. Зокрема, українські захисники знищили 12 танків, близько 20 одиниць броньованої та автомобільної техніки противника, а також дев'ять артилерійських систем. Загальні втрати загарбників склали понад 200 осіб. Підрозділи протиповітряної оборони в небі українського Донбасу збили два ворожих літаки та два безпілотних літальних апарати противника. Українські військовослужбовці продовжують мужньо та героїчно стримувати навалу агресора разом до перемоги.